питання дій будівлі Верховної Ради України. Це кожен день і кожну годину маємо таке 30 років. Це держава. Бо не тільки наші воїни на символізм. І саме тому зруйнувала цей сценарій. Це зробити саме зараз. Бо вже 14-ті продемонструвавши тімки, бо не були з самого початку, які зруйнували українську безпеку, лише 5% жалюгідних 5% можливість просувати їх продукт. Я знімаю пам'ятник, можете стрибати, якщо хочете. Я просто боюсь зацепитися сюди. Дякую.